Над Трампом сходяться все важчі хмари. Його колишній адвокат засвідчив, що американський президент брехав. Майкл Коін заявив, що Дональд Трамп знав про зустрічі своїх зятя і сина з російською адвокаткою напередодні президентських виборів та пообіцяла передати його штабові компромат на суперницю Гіларі Клінтон. Коін твердить, Трамп схвально сприйняв пропозицію росіян. Якщо ця інформація правдива і точна, це може мати дуже серйозні наслідки. Адже президент заперечував, що йому було відомо про таємну зустріч свого сина з росіянами. У Коїна немає жодних доказів, які можуть підтвердити його слова, але він готовий свідчити спецпрокуророві Мюллеру, який розслідує втручання Росії в американські вибори та ймовірну змову виборчого штабу Трампа з росіянами. Сам очільник США заперечує нові звинувачення свого колишнього адвоката.